Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу RTV об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 травня. Сьогодні випуску. Братський візит. На Сумщину прибула польська делегація. До кінця року тариф КП «Сумижитло» – 1 гривня 49 копійок. Незалежна профспілка заводу імені Фрунзе вийшла на мітинг. Братський візит. На Сумщину прибула польська делегація. Надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща в Україні Генріх Літвін і консул Польщі в Харкові Ян Гранат. Високопосадовці обіцяють сумській владі усіляку підтримку в питаннях реформи місцевого самоврядування. А ще говорять про налагодження більш тісних зв'язків між польським та сумським бізнесом. Вони знають, що таке перехід від реального соціалізму до демократії. Схожі на українців ментально, мають спільне з ними коріння і прагнення до європейських цінностей. Поляки для сумчан – давні друзі. Тільки наш обласний центр має два польських міста-побратими – Люблін та Гожов Великопольський. Тому гостей з братської країни на Сумщині зустрічають радо, тим паче напередодні історичного підписання економічної частини угоди про асоціацію України з ЄС. Ми маємо надію, що ця угода буде зможе дуже сильно вплинути на Україну. Наш досвід підказує, що відкриття європейського ринку дає великі можливості. Це ринок, дійсно, який може дати сильний поштовх кожній економіці, а Україні потрібен дуже сильний поштовх, тому що це великий потенціал. Губернатор Володимир Шульга говорить про мир і спокій на Сумщині і дякує іноземним партнерам за підтримку Революції Гідності. У свою чергу сумчани не забувають поляків-героїв, що загинули на сумській землі. На сьогоднішній день ми цінуємо всю ту підтримку, яку надає Європейський Союз і особливо Республіка Польща. Я хочу запевнити, що громада Сумщини пам'ятає і поважає той внесок польських солдат, який був також внесений в загальну перемогу в Другій світовій війні. Розмова із міським головою Олександром Лисенком стосується обміну досвідом в питанні реформи місцевого самоврядування. Мер Сум сподівається на посильну допомогу поляків і в оновленні сумського транспорту. Ми хочемо відвідати місто Люблін, може ще місто Гожу, подивитися на всі програми, познайомитися з ними, які є у вас по енергозбереженню, по розвитку в комунальній сфері, от і прийняти цей досвід. Представники Польщі обіцяють підтримку місту на шляху реформи. Користуючись нагодою, дякують за сумських студентів, які навчаються в польських вишах. Надіємося, що у них буде такий стратегічний план там учитися, служити тут. Возвращать, приносить этот опыт. А посол Польщі в Україні обіцяє повернутися до Сум, де побував вперше, вже у вересні. В вересні приїду з такою, ну, можна сказати, економічною місією з колегами із структури Міністерства економіки і бізнесу польського. Розпочнемо працю. Будемо продовжувати, тільки так, щоб це була трошки більш активна праця. Сьогодні ж гості з Польщі візьмуть участь у відкритті меморіальної дошки на мурі костьолу Пресвятої Діви Марії. Вона присвячена 70-річчю формування 4-ї піхотної дивізії 1-ї армії війська польського. Та вклоняться братській могилі загиблим під час Другої світової полякам на центральному кладовищі. Репортаж про це дивіться завтра в інформаційній програмі «Об'єктив». Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. До кінця року тариф суми житла залишається незмінним – 1 гривня 49 копійок. Тимчасову вартість утримання будинків та прибудинкових територій сьогодні затвердив виконком. Сумський виконком розглядає питання тимчасового тарифу для суми житла вже вдруге на цьому тижні. Керівник комунального підприємства після допрацювання своєї пропозиції знову просить затвердити тариф на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Наголошує, вартість залишається незмінною. Наше звернення до виконкому заключається в тому, що необхідно сьогодні прийняти тариф, який не увеличується, гривна 49,
так як підприємство визнано виконавцем послуг з отримання житлового фонду, підприємство визнано виконавцем послуг з управління житловим фондом. Далі не тривала дискусія. Члени виконкому хочуть дізнатися, як саме нараховуватиметься плата за ті чи інші послуги, враховуючи особливості кожного будинку. Діло в тому, що на сьогоднішній день окремого тарифу на кожен дім поки немає. Ця робота ведеться. Буде документація, буде отримано висновок із цінової комісії, і буде отримано тариф на кожен дім окремо. Но на сегодняшний день установлен тариф 1,49 гривна, и он распределяется на те услуги, которые на каждом доме оказываются. Зійшлися на тому, що надавач послуг має протягом липня-вересня провести інвентаризацію житлового фонду, взятого на обслуговування. Це дозволить розробити тарифи, які будуть враховувати вік, стан та інші особливості кожного будинку. Окремо зупинилися на необхідності сплачувати за ліфт мешканцям перших поверхів. Ліфт є конструктивним елементом житлового будинку. І в даному випадку мешканці міста сплачують за цю послугу не за користування ліфтом, а за технічне обслуговування даного конструктивного елементу. І тому є роз'яснення комунального підприємства «Сумжитло», що власність зобов'язує. І власники приватизованих квартир, як власники такого конструктивного елементу, як ліфт, повинні сплачувати кошти на його експлуатацію. Виконком зобов'язав КП «Сумжитло» довести до відома мешканців, чому їм необхідно платити за підйомник, і проголосував таки за тимчасовий тариф. Він буде діяти до 31 грудня. Ми залишили тариф на тому таким же, як він і був. Найголовніше для нас, щоб не піднімати тариф. І дуже гарно, що ми сьогодні маємо на це вплив. Це комунальне підприємство, і це не приватне, яке може звертатися про підняття тарифу. Сьогодні ми не піднімаємо тариф на комунальні послуги. Також ми хочемо сказати, що ми затвердили тимчасовий тариф, тому що щоб наші мешканці мали можливість отримувати сьогодні субсидії і пільги, і ту соціальну допомогу, без тарифу, яку вони не мали можливість отримати. За час дії тимчасового тарифу «Сумжитло» має розрахувати постійну вартість своїх послуг та затвердити їх в Державній інспекції з контролю за цінами. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Загиблий під час АТО полковник Сумської Альфи СБУ Олександр Аніщенко – Герой України. У цьому переконані представники громадської організації «Сумщина», які збирають підписи сумчан для направлення відповідного подання у Київ. Збір підписів здійснюється на головній вулиці міста. Скоро намети з'являться у парках обласного центру. Волонтери розповідають, за два дні до них підійшло вже майже 2000 сумчан. Йому просто присвоїли, наскільки нам звісно, Хмельницького 3-ї степені. Ми збираємо підпис для того, щоб йому присвоїли героя посмертно. Ми вважаємо, що цей чоловік заслужив це. Людей підходить дуже багато, і ви знаєте, і всі отзываются очень хорошо, отклики хорошие, и все не боятся, ставят и подписи, и номера телефонов, и адреса, все дают. Олександр Аніщенко, полковник Служби безпеки України, загинув 5 травня, рятуючи пораненого товариша з поля бою. Похований на алеї почесних громадян міста Центрального кладовища. Указом президента сумчанин посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Висловити свою стурбованість ситуацією на заводі імені Фрунзе вийшли на мітинг члени його незалежної профспілки. Людей цікавить, чи є у керівництва підприємства план виходу із кризи. Із плакатами у руках близько 200 людей збираються біля центральної прохідної заводу. Складна економічна ситуація, скорочення заробітна плата – ось що бентежить людей найбільше. Зараз на підприємстві діє триденний робочий тиждень. Через 2 місяці замовлень нам навіть не говорять, що їх немає. Робити буде нічого. До заводчан виходить керівник Фрунзе. Олексій Цимбал пояснює, кризу спричинили об'єктивні причини. Не секрет, що саме Росія була основним замовником продукції фрунзенців. Тому сьогодні через складні відносини Києва та Москви попит на українську продукцію різко скоротився. А відтак, зараз 12% персоналу перебуває на триденці, решта працює 4 або 5 робочих днів. Втім, про зупинку підприємства, говорить Олексій Цимбал, не йдеться. Я уверен, что остановки завода не будет. Заводчане знают над теми проектами, над которыми мы сегодня работаем. Это 2 узбекских проекта, это российские проекты, которые мы подписали еще в конце прошлого года. Мы очень надеемся, что сегодня получим проект по сушке в Казахстане. Они готовы сегодня с нами работать.
Но у них все равно есть вопросы, и они пока очень тяжело решаются. Вопросы гарантии того, что мы, сделаем. Мало того, что мы сделаем, мы это еще отгрузим, что не закроются границы. Лише цього року Фрунзе недоотримала замовлень на суму 350 мільйонів доларів. Мова йде про виграні тендери. Свою відмову партнери мотивують складною ситуацією в Україні. Через це згортають свою присутність на українському ринку і великі банки, тож говорити про залучення додаткових кредитних коштів не доводиться. Крім цього, кругленьку суму підприємству завинила держава. Вдумайте, сьогодні нам бюджет, нам підприємство, бюджет должен 65 мільйонів гривень невозмещеного НДС. Це живі гроші, які сьогодні є на що потратити. Да? По суті діла, це дві місячні зарплати підприємства. Допомогти заводу могла б державна програма. Модернізації потребує хімічна, атомна та газотранспортна система України. Зробити це можна силами українських підприємств, впевнений Олексій Цимбал. На любом месторождении, где сегодня низкодивидные скважины, где сегодня падает добыча газа, мы, как предприятие, можем предложить и техническое решение, можем предложить проект, можем поставить оборудование. Мы посчитали, что сегодня только субпоставщиков украинских металла около 15-17 предприятий. Поставщиков комплектации еще больше, 25 предприятий. Поэтому, получив заказы на Украине, мы сегодня дадим работу в том числе еще 40 предприятиям нашей страны. Поэтому, в моем понимании, это должна быть государственная программа. Поки такої немає, підприємство змушене вибиратися із кризи, спираючись на власні ресурси. Вже два роки завод знаходиться в активному пошуку нових ринків збуту, або звести залежність від російських до мінімуму. Втім, на це потрібен час і кваліфікацію пройти, і продукцію сертифікувати. Тож Олексій Цимбал сподівається на порозуміння та просить колектив набратися терпіння. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. П'яний водій на дорозі. Таке повідомлення отримали сумські правоохоронці. Коли ж приїхали на місце, побачили, що чоловік скористався ще й чужою автівкою. Працівники ДАІ намагалися перевірити документи на машину, натомість отримали агресію. Нетверезий чоловік розмахував руками, хапаючи інспекторів за одяг, а супроводжував це дійство брутальною лайкою. Ситуація стала зрозумілою після того, як під'їхав власник дев'ятки. З'ясувалося, що напередодні він залишив автівку для поточного ремонту. А майстер вирішив перевірити якість проведеного ним сервісу. Хуліганські витівки сумчанина змусили працівників ДАІ застосувати спеціальні засоби, предоставляння його до наркологічного диспансеру. Там визначили, вміст алкоголю в крові перевищує норму в 10 разів. Така поведінка для чоловіка – норма, за керування на підпитку, на нього складалися протоколи вже понад 5 разів. Центр матері і дитини отримає допомогу мерії. Про це повідомив сумський міський голова Олександр Лисенко під час візиту до комунальної установи. Нині, окрім сумчанок, там надають матеріальну та психологічну підтримку біженцям з гарячих точок України. Аліна – вимушена переселенка з Луганської області, де зараз тривають військові дії. Її разом з маленькою дитиною було евакуйовано з міста Червонопартизанськ. У Сумах притулок знайшла в центрі матері та дитини. У нас тут наших знайомих знайомі. Я приїхала к ним, вони мене відвели к вам в обласну адміністрацію. Нам там жінка допомогла, дала цей адрес, ми сюди прийшли, нас прийняли. Коляску дали нам, питання дітю дали, все дали. Дівчатки підтримують нас. Вот, персонал хороший тут. Тут фонд допомагає дуже, хороші теж люди. Все хорошо тут, спасибо. Нині у закладі всі місця зайняті. Тут перебувають 8 жінок і 7 дітей. Згідно правил центру, допомога надається вагітним жінкам та із дітьми, яким не виповнилося 18 місяців. В триденному центрі надається як так звані готельні послуги, так само надається і послуги іншого характеру, а саме матеріальне забезпечення, оформлення соціальних пільг, оформлення соціальних виплат. І найбільше те, що ми тут разом із місцевим персоналом, ми стараємося адаптувати їх до відповідних умов життя. Олександр Лисенко оглядає будівлю і констатує, деякі проблемні питання не вирішувалися роками. Обіцяє допомогти, у тому числі своїми депутатськими коштами. 2006 року не проводилися ремонти, не вкладалися сюди кошти, не зверталася тієї уваги, яка потрібна. Я хочу сказати, що ми змінюємо цю ситуацію. Сьогодні я вже, мій заступник, зафіксував всі проблеми, які є. Ми їх беремо під особистий контроль і під особистий контроль виділення коштів для цього закладу. Тому що сьогодні тут не тільки наші сумчанки,
мами молоді з дітьми. Але сьогодні тут також і мами з наших східних областей, які сьогодні сюди приїздять. Вони, до речі, вони здивовані відношенням, здивовані тією допомогою, якою вони набули в нашому центрі матері і дитини. Керівник комунальної установи вдячний міській владі за увагу, але разом з тим просить допомоги у небайдужих сумчан. Ми повністю фінансуємося виключно з міського бюджету, але ми готові і раді будемо будь-якій допомозі від юридичних осіб, від фізичних осіб, від благодійних фондів. Нам потрібно все. Ми раді будемо будь-якій допомозі і запрошуємо всіх, хто може допомогти нам в вирішенні всіх наших питань. І памперси, і санітарно-гігієнічні різні засоби, і побутова якась техніка, і коляски, і дитячий одяг. За час свого існування через центр матері та дитини пройшло майже 1,5 сотні жінок. Завдяки своєчасній матеріальній і психологічній допомозі вони змогли подолати складнощі та повернутися до нормального життя. Дмитро Сімоненко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Йому завдячує своїм існуванням кадетський корпус, міст через річку Сумку та пам'ятка архітектури неокласицизму Троїцький собор. Цьогоріч виконується 100 років з дня смерті видатного мецената і благодійника Павла Івановича Харитоненка. Власник 10 заводів, володар мільйонних статків. Син видатного цукрозаводчика Івана Герасимовича Харитоненка Павло Іванович за своє життя зробив не менше добрих справ, аніж батько. Жертвував на потреби освітян і церковників. Коштом мецената у Сумах на початку 20-го століття звели Троїцький собор. На його будівництво Павло Харитоненко витратив 500 000 рублів – величезна на той час сума. От тільки побувати на його освячені Павлу Івановичу за життя так і не судилося. Божий дім освятили лише після смерті мецената у 1918-му. Сьогодні на алеї почесних громадян центрального кладовища за Харитоненком відслужили панахиду. Службу за благословення архієпископа Євлогія очолив настоятель Троїцького собору. Завдяки Петру Харитоненку у Сумах з'явився і кадетський корпус. Я буду говорити про людину, який воплотив завіщання свого отця, о створенні на сумській землі кадетського корпусу, головна задача якого – виховання патріотів своєї родини. Павел Іванович Харитоненко – от один із образців того, яким має бути патріот, який любить свою родину. Трудом возвишаюсь, життя для інших. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтеся на АТВ.